Аби ковід не увірвався в ваше життя, або якщо вас зачепить, не наробив великої біди. Івано-Франківські медики закликають містян щепитися від коронавірусу. І стверджують, вакцини є в достатній кількості у всіх 5 міських поліклініках. Ми формуємо списки, от навіть ми, членів виконкому, записали ще 10 днів тому на списочок, і вони чемно ходять, зранку вакцинуються вже згідно списку. Прості люди. І прості люди так само, якщо ми, і ми пишемося, то і прості люди, звісно, пишуться на список, щоб не створювати черги, знаєте, не робити скупчення, не передавати того вірусу. Нещодавно в Україні дозволили введення другої бустерної дози від ковіду. Тож, якщо з дня третьої вакцинації минуло 4 місяці, сміливо звертайтеся до свого сімейного лікаря, який направить вас на щеплення. Особливо ця доза рекомендована людям за 60, а також тим, хто незалежно від віку має хронічні захворювання. Це стосується онко- та неврологічних хворих, людей, що мають проблеми з легенями, печінкою, серцем чи нирками, цукровим діабетом та ожирінням. Їм щепитися необхідно задля легшого перебігу ковіду. Є бустерна друга доза. І ми чекаємо нового виду вакцини, яка розроблена для вірусу омікрон, який зараз циркулює. Вона буде виключно вакцина Pfizer, вона буде виключно для бустерної дози. Чекаємо в достатній кількості і щепляться від 12 років діти, ну, підлітки і дорослі. Також чекаємо вакцину для діток від 5 до 11 років. Хочу наголосити, що потрібно дозвіл, інформована згода батьків чи законного представника дитинки і навіть підлітка до 13 років. З 14 років вже не потрібно, дитина може сама вирішувати, потрібно їй вакцинуватися чи ні. Щодо введення в Івано-Франківську маскового режиму, то поки що ситуація з ковідом не потребує аж настільки радикальних рішень, заспокоюють в мерії. Наразі без засобів індивідуального захисту не пускають лише в медичні заклади. Ситуація не є катастрофічною, тобто ми бачимо деякий ріст, але цей ріст, скажімо, ще далекий до того, що було там січень, лютий місяць, коли в нас було реально. І ще одна річ – по можливості добровільно, то хоче, може отримати ще бустерну дозу вакцини. Ви вакцинувались? Я тричі вакцинувався, зараз планую четвертий раз вакцинуватися, бо я вже вакцинувався цим AstraZeneca, Pfizer. Там подивився, цікава якась вакцина є, то попробую. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.